vyznačajemo Sviatosť Slitenia Gospodňoho. Sjogodni radisný deň, v ktoromu rozpočinajemo takož sviatý jubilejný rik. Šistodlitia існування архідіецезі і митрополії у Львові. Саме сьогодні розпочинаємо велику молитву церкви нашої архідіецезі через заступництво її покровителя блаженного Якова Стреб. Життя. Я хочу всім нам побажати, щоб ми з цієї історії навчилися разом будувати Царство Боже на землі. Будувати єдність і єдиномислення на нашій українській землі. Хочу висловити своє сердечне привітання всім, особливо духовенству, семінаристам та богопосвяченим особам. Наперед, складаючи у такий спосіб особливі вітання з нагоду їхнього свята, богопосвяченого життя, стрітення Господнього.